геоінформаційні системи, скорочено ГІС – основа ефективного міського територіального планування, стверджували під час презентації своєї діяльності представники компанії SRI Ukraine. Ці технології не тільки здатні підвищити якість управління ресурсами та розуміння процесів, що відбуваються у місті, а й представляти громадськості важливу інформацію на одній платформі. Цей ресурс може забезпечити ефективну комунікацію між жителями та управлінцями. Наразі ситуація, яка складається в нашій державі, вона корисна для того, щоб саме геоінформаційні системи використовувалися, тому що, по-перше, закон, який вже працює з літа минулого року, національна інфраструктура геопросторових даних, каже про те, що всі громади без винятку повинні публікувати всі свої дані у форматі геоінформаційних систем. Дані ЖКХ, дані економічного розвитку, ну всі легальні дані існування структури громади. Як їх робити, на чому їх публікувати – це велике питання. От ми будемо вам пропонувати наш інструмент, який вже має, на наш погляд, дуже гарну історію в Житомирській, Донецькій, Кіровоградській і багатьох в 12 областях. Завдання стоїть не лише публікувати дані на певній платформі, а й розробляти моделі розвитку міста. Розумне планування необхідне для залучення інвесторів. Вони зможуть на цьому ресурсі бачити реальну достовірну інформацію про населений пункт. Тут буде доступ до онлайн-карт, де у зрозумілому вигляді подано планувальну інформацію про транспортну систему, генеральні плани, будівельні і соціальні проекти. Закон ніде, національна інфраструктура, яка просторова дана, вона зобов'язовує владу місцеву всі дані формувати в відкритому доступі. Наш інструмент, він називається ArcGIS, він дозволяє це робити дуже оперативно і дуже якісно. І саме головне, він не тільки публікує дані, але і робить модель розвитку. Якщо ми правильно до нього підійдемо, то ми по наборам даних, які ви забажаєте, щоб вони були в публічному доступі, ми можемо моделювати ситуацію. Яку? Ту, яка вас, безумовно, цікавить. Міський розвиток, містобудування, безпосередньо архітектура, комунікації і все, що з ним пов'язано. Оптимізація постачання тепла, води, водовідведення і так далі. От всі ці речі, які ми можемо зараз завести в цю геоінформаційну систему, вони дозволяють в першу чергу оптимізувати використання бюджетних коштів. Смілянські посадовці зацікавились створенням такого системного ресурсу, адже вже давно назріла потреба якісного публічного доступу до електронних карт та інших даних. Чи можливо цією програмою обліковувати, ну скажімо так, шар земельних ресурсів і безпосередньо вести облік сплати за землю? Тобто чи буде це якийсь окремий доступ, якесь окреме робоче місце, де чи податкова, чи ще якийсь орган буде вводити безпосередньо дані по окремій земельній ділянці, в результаті ми будемо бачити загальну картину. Так. То це абсолютно можливо, і це в цій базовій версії, яку вони... Дивіться, публічна карта, вона дуже гарно почалася, скільки, 7 чи 9 років тому. Ми знаємо її вади і її переваги, але ж публічна карта задіває тільки 65% території України, тільки. В місті, мабуть, ще менше відсотків. Ми можемо завдяки інструментарію містобудівного кадастру винести всі здані сооруження, буквально всі, дороги, проїзди, сервітути, все на світі. І наложив цю карту, увидіть, де ж у нас відбувається. Геоінформаційні системи – це вже невід'ємна необхідність сучасності. Як застосовувати на практиці, вирішує керівництво кожної громади самостійно. Але на платформі, яку пропонують створити представники компанії SRI Ukraine, є можливість розміщувати не лише місцеві дані, а й підтягувати інформацію з обласних та всеукраїнських ресурсів.